Як співає Соловейко за Борисом Комаром. Соловей сидів на тонесенькій гілоці, що схилилася од його ваги. Був дуже схожий на горобчика, тільки тільце, мов би, трохи витягнуте. Очі чорні, великі. Як співав, злегка горбився, трішки опускав крильця, широко відкривав тонкий дзьобик, у якому, ніби сердечку в дзвонику, бився гострий язичок, і все його крихітне тільце тремтіло і здригалося.